Коли сніг зійшов, дуже багато бруду зараз з'явилося на території міста. Вже квітень місяць, вже тепло стало, вже плюсова температура, і мені дуже хочеться, щоб місто наше, як завжди, було дуже квітучим і чистим, охайним. Звичайно, чисто там, де не кидають сміття, ну, що маємо, те маємо, як казав класик, може. Тому вже дуже приємно, що почали наводити порядок в закладах освіти, в культури, проводять спільні суботники, до канікул в деяких освітніх закладах самоврядування шкільне вийшло, дітвора підтримали. Дуже приємно, що працівники культури біля своїх закладів зараз прибирають. Ми спланували роботу по прибиранню парку. Дуже хочеться, щоб він був чистий, охайний і ошатний, і щоб там отримали позитив мешканці нашого міста. Є приклади, що і ОСББ наводять вже порядок біля своїх будівель. І кварткоми, користуючись нагодою, хочеться звернути до всіх мешканців. Давайте приведемо наше місто в порядок, наведемо чистоту, і самим буде приємно, коли навколо нас будуть квіти, чисто, прийде сонечко вже з понеділка, все буде гаразд.